Поблизу села Лисець Дунаєвецької громади в низині тече річка Бобрівка, притока Ушиці, яка впадає в Дністер. Жителька Лисця Ніна Кубата говорить про походження назви річки. Тут вверх 1,5 кілометра звідси було поселення, яке називалося Бобровка село. І так села не стало, люди померли від чуми, яка прийшла, і село було спалене вщент. За її словами, річка починається з джерел, які тут звуть Білі Криниці, за властивостями води, які, розповідає, місцеві помітили давно і користувалися ними. Колись данину дуже вибілювали полотна, вона має властивість давати білизну, йдуть сюди прати, і ця вода, саме річкова, ярова, забирає все чисто. Не треба було миючих засобів, достатньо було стати на камінчик, під джерельце, під потічок і прати. Місцева жителька додає, вона й зараз, як і інші жінки Лисця, ходять сюди прати. Прала багато раз, майже все життя, і по сьогоднішній день користуюся. І дійсно воно себе це виправдало, це правда. Відстірує все, чисто, після того чиста білизна, чисті килимки, чисті доріжки, все чисто. А на руках залишається такий покров, ніби від соди. Це сьогодні, після дощу, говорить Ніна Кубата, вода в Бобрівці каламутна. Зазвичай, каже, вона прозора. Вона не має запаху ніякого, але тільки того, що вона чиста-чиста. І її хочеш просто випити там з долоньки. В урочищі Бобрівки є водоспад, який місцеві звуть Бурбун. Від того, що він бурбунить, падає вода весь час, такий шум складається і називається він Бурбун. Так по-народному, по-місцевому, так ми його називаємо. Бурбун і сама Бобрівка, продовжені на Кубата, за останні 100 років замерзали двічі, коли морози сягали 30 градусів. Старожили кажуть, що замерзала вода тут в 1941 році, тоді дуже були морози. І замерзала вода, замерзав саме цей Бурбун в 2000 році, це вже було за моєї пам'яті. Чому водоспад та річка Бобрівка, глибина якої в низині не більше метра, не замерзають, та які компоненти води сприяють вибілюванню тканин, місцеві, каже жителька Лисця, не знають. Щоби з'ясувати, що такого специфічного у воді, беремо проби для лабораторних досліджень в регіональному офісі водних ресурсів Хмельницької області. За 3 дні отримуємо результати за підписом начальника лабораторії Лариси Зозулі. Згідно з гідрохімічним аналізом, жодних перевищень речовин у воді немає. Те, що вода не замерзає, те, що річка не замерзає, це можливо за рахунок того, що близько знаходиться джерела, які живлять її, і постійно йде приток води. А от те, що дуже гарно відбувається процес прання, це може бути пов'язане з тим, що жорсткість води цієї невелика. Світлана Поробок, Олександр Грішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.